спешила, до пацея іла вдарила, ішла доктора віжею, палець бо віжеє, іла вдарила. А пан доктор такий добрий чоловік, посадив її на високий столик, дав їй аспірину жухню, покторіну, а уже палець не болів. Мила моя бандурки це взяла, обрушення пара ударила, ішла доктору віжею, брушеку віжеє, пара ударила. Доктор такий добрий чоловік, посадив її на високий столик, дав їй аспірину, щоб з нього оперину, а уже грошей не болить. Дав їй аспірину, щоб з нього оперину, а уже грошей не болить. Добрий чоловік, посадив на високий столик.